Вітаю, 20.30. Служба новин продовжує роботу на каналі «Я Поділля». Сьогодні у випуску ви побачите. Двадцять представників трьох районів області вдруге за місяць зібралися біля будинку РАД на Майдані Незалежності в Хмельницькому на акцію протесту. Вони вимагали скасувати план уряду про об'єднання районів. 47 депутатів Хмельницької обласної ради підтримали звернення до центральної влади, аби ті переглянули адміністративно-територіальний розподіл Хмельниччини та не об'єднували Славутський район із Шепетівським. Інспектори Держпродспоживслужби перевіряли готовність навчальних закладів до завтрашнього зовнішнього незалежного оцінювання. 20 представників трьох районів області – Славутського, Городоцького та Ярмолинецького – вдруге за місяць зібралися біля будинку РАД на Майдані Незалежності в Хмельницькому на акцію протесту. Вони вимагали скасувати план уряду про об'єднання районів. Старший інспектор відділу превенції Хмельницького відділу поліції Павло Четверяков каже, про проведення протестної акції учасники повідомляли та обіцяли дотримуватись безпечної дистанції і не порушувати масковий режим. Жителі Славутського, Городоцького та Ярмолинецького районів зібралися з плакатами біля будинку обласної ради Хмельницькому на акцію протесту проти плану Кабінету міністрів України укрупнити територіальні одиниці, об'єднавши райони. Підприємець Славути Юрій Поліщук пояснює, чому приєднався до решти мітингарів. Ми є лідером, промисловим лідером Хмельниччини, і ми вважаємо, що якщо ми є лідером промисловості і є лідером певних якби фінансових вливань в бюджет області, ми в першу чергу маємо право на лідерство в північному регіоні. Славутчанин Василь Перезінський каже, його обурює, що не враховують думку громадян у питанні територіальної реформи. Не запитали нас, ми втратимо і міськрайонний суд Славутський, ми втратимо і відділення поліції, ми втратимо Держказначейство, ми втратимо і саме найстрашніше – це центральну районну лікарню. Житель Городка Олександр Степанів каже, проти поділу району на частини та їх приєднання до двох інших районів, тим паче перед виборами до місцевих рад. Ми підозрюємо, що буде дуже багато зловживань, в тому числі під вибори, які 15 жовтня мають відбутися, місцеві. Виборчі округи, як стало відомо, будуть прив'язані тепер до меж районів. Ніби ці межі нам розказують, ніби вони вже не будуть мати ніякої адміністративної сили, але тим не менше вже на 15 жовтня є факт, що ці межі якраз будуть кордонами виборчих округів. Славутчанин Петро Яковчук розповідає. Їдемо до Верховної Ради, будемо там требувати, просити, щоб люди на нас звернули увагу, депутати, народні депутати, бо, скажу відверто, має бути вже справедливість в нашому житті. Я хочу, щоб мої діти жили вже в чесності і в справедливості. Краєзнавець зі Славути Валерій Напиткін привіз книгу про свій район та його населені пункти. Науковець говорить про давню історію Славутського району і хоче зберегти його. Незрозуміло, а які повноваження будуть в того Шепетівського району фінансові. Тобто може закінчитись не тільки те, що казали, медицина, освіта, а може закінчитись і культура. Тобто бюджет буде там, буде префект, який буде зупиняти всі ці проекти, гроші будуть залишатися там, які буде сплачувати Славути. За словами Валерія Напиткіна та решти учасників акції, коли депутати обласної ради не направлять їхні вимоги до уряду, поїдуть до столиці, де влаштують третю за місяць акцію протесту біля парламенту України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мітингарі стояли до закінчення розгляду питання, яке їх цікавить, та чекали, як за нього проголосують народні обранці. За словами учасника акції Василя Перезінського, з сесійної зали під час перерви до них вийшли троє народних депутатів. Нагадаю, 15 червня в Хмельницькому відбулася перша така акція протесту проти урядового плану змінити межі територіальних одиниць. Наші кореспонденти звернулися до облдержадміністрації з роз'ясненнями, чи справедливі побоювання мітингарів, які вони оприлюднили. Позиція були депутати з Верховної Ради України безпосередньо, які відповідають за адміністративний устрій, і було основний посил був такий, що, скоріш за все, система управління буде дворівною, тобто рівень області і рівень об'єднаних територіальних громад. Ця середня ланка районна, вона випадає. Питання в тому, що райони самі по собі ще поки що передбачені Конституцією, щоб їх взагалі забрати, ліквідувати як таке утворення, то треба вносити зміни до Конституції, що на сьогоднішній день просто є проблематично. Це не означає, що в тих минулому районних центрах, які будуть фактично відбудуться нової адмінтериторіальної одиниці, щось буде ліквідовано. Багато людей це використовується з політичними мотивами. 47 депутатів Хмельницької обласної ради підтримали звернення до центральної влади, аби ті переглянули адміністративно-територіальний розподіл Хмельниччини та не об'єднували Славутський район із Шепетівським.
Це питання подав на розгляд депутат облради Сергій Микульський. Нагадаю, Кабінет міністрів України 12 червня затвердив проєкт території об'єднаних територіальних громад та новий перелік районів. У даному проєкті пропонують існуючі 20 районів Хмельниччини ліквідувати та утворити 5 нових. Подробиці в сюжеті. На черговій 33-й сесії Хмельницької обласної ради народні обранці розглядали питання щодо звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної ради стосовно того, аби залишити Славутському району його статус. Голосували за це питання двічі. Першого разу підтримали звернення 45 депутатів з 68 присутніх. Рішення не прийняли, після чого біля трибуни виступав міський голова Славути Василь Сидор. Який механізм фінансування буде, скажіть, будь ласка? Далі, скажіть, будь ласка, ОТГ і міста обласного значення, в якому форматі будуть існувати? Є ли гарантія, що вони завтра будуть мати надходження, які їм гарантує Конституція? Нема. А там люди сьогодні в районі працюють, за них хтось вдома, в районних радах, в районних адміністраціях. І де буде суд розміщений, де буде прокуратура, де міліція, де управління праці, де пенсійний фонд, де вони будуть, які послуги будуть надавати? Депутат Верховної Ради Олексій Жмеренецький каже, хоч адміністративно-територіальна реформа передбачає утворення 5 районів на Хмельниччині, спочатку планувалось створити 3. Майже всі, я думаю, в цьому залі і керівництво області погоджується в тому, що має бути взагалі 3 райони. Громади виграють від адміністративно-територіальної реформи. 60% податків буде залишатися на місцях. Лише декілька функцій мається на увазі щодо фінансування соціально-економічної інфраструктури, залишиться на рівні району. Депутати голосують вдруге. Рішення про звернення до центральної влади підтримали 47 депутатів, 3 утримались. Депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук каже, підтримав звернення з правками. Ми пропонували внести правку нашу, що пропонуємо на території Хмельницької області створити 6 районів. 6 район – це Славутський район, без зазначення меж цього району. Утримався від голосування депутат облради фракції «Об'єднання «Самопоміч» Микола Моцний. Я не є прихильником ділення на якомога більшу кількість регіонів. А різниця між тим, що буде Шепетівський чи Славутський, принципово бачення різниці не вбачаю. По причині того, що доводів про якісь певні загрози, чи фінансові, там, так, чи людські ресурси, чи інвестиційні, наведено не було. Як на мою думку, це лише політичний піар і бажання втримати там, так, от в цей от передвиборчий проміжок часу себе при владі. У сесійній залі 12 жителів Ярмолинеччини. Вони прийшли з вимогою не розділяти Ярмолинецький район на Дунаєвецький і Хмельницький, розповідає Наталя Беренда. Щоб нас почули депутати, тут є депутати Верховної Ради і депутати, щоб проголосували і підтримали нас, Ярмолинецький район, як ми виявили свою волю, приєднатися до Хмельницького району, а нас, як баранів, хочуть загнати в Дунаєвецький район, не розрахувавши ні відстані, ні ніяких факторів. Славутський міський голова Василь Сидор каже, чекає позитивного рішення і від депутатів Верховної Ради. Перше голосування ми не отримали підтримки, але дебати, розмови, спілкування дало результати. І ми сьогодні бачимо позитивне рішення. Я дякую депутатам обласної ради, які прислухалися до нас, підтримали громаду. Надіюся, що так само вивчать ці проблеми і депутати Верховної Ради і будуть приймати рішення в інтересах громади України і ОТГ, і міст. Відповідно до проєкту щодо нового переліку районів, на Хмельниччині планують створити 5 районів – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 10 нових випадків інфікування вірусом COVID-19. 2 у Хмельницькому, 5 у Красилівському районі, 2 у Білогірському районі та 1 у місті Старокостянтинів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 645 випадків захворювання, 513 осіб одужали, 15 людей померли. Сьогодні проінспектували аудиторії навчальних закладів Хмельницького, де завтра відбудеться ЗНО. Про це Суспільному розповів начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Віталій Носатов. За його словами, перевіряли наявність дезасобів та приладів для проведення температурного скринінгу. На одному із пунктів тестування побували наші кореспонденти.
У Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 7 відбудеться тестування з 4 предметів. На пункт отримали засоби захисту та готові приймати абітурієнтів, зазначає директорка навчального закладу Ольга Горенко. Ми отримали ті засоби, які необхідні, ми отримали маски для того, щоб можна було змінити абітурієнтам. І я думаю, що все пройде гаразд, тому що ми всі вже навчені і дисципліновані тими 3 місяцями, які ми проживаємо у такому режимі. Директорка додає, для тестування у школі підготували 18 аудиторій. По 2 представники в кожній аудиторії – старший інструктор і інструктор. Уповноважена особа від центру, відповідальний за пункт, помічник відповідального за пункт. І на цю певну кількість аудиторій передбачено 5 чергових. Помічник відповідальна за пункт проведення ЗНО у навчально-виховному комплексі номер 7 Лариса Курманська каже, щороку долучається до тестування. Цьогоріч її обов'язки помічника змінились. У цьому році в зв'язку з поширенням епідемії коронавірусу функції помічника відповідального змінилися дуже сильно. Тепер помічник відповідального більше знаходиться на коридорі, більше знаходиться з черговими, контролює вхід до пункту тестування, учасників тестування, дивиться на те, як проходить медичний огляд. На Хмельниччині діятиме 46 пунктів, де складатимуть ЗНО за умов дотримання санітарних вимог. В обласному центрі таких 20, каже начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Віталій Носатов. Проблем таких, як не було, глобальних таких, що сильних. Переважно було, що просто потрібно було сказати, де потрібно поставити, як розмістити і тому подібне. Сьогодні перевіряють пункти здачі ЗНО відповідно до постанови головного санітарного лікаря, каже Віталій Носатов. Самі головні питання – це є температурний скринінг, наявність антисептиків, дезасобів, контроль між дистанцією. Кожному учаснику здачі ЗНО на його особистій сторінці зазначено час, коли він має з'явитись на пункт тестування, розповідає директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Васоля. Додатково на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання при вході учасників, а цей час входу буде трошки розтягнутий і збільшений, буде проводитись температурний скринінг учасників. Ті, які будуть мати температуру більше 37,2, будуть не допускатися до проходження зовнішнього незалежного оцінювання, і вони автоматично будуть реєструватися на додаткову сесію. Основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня з математики. Дарина Денисенко, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Я з вами прощаюся. Зустрінемося завтра в ефірі каналу «Суспільного мовника. Я Поділля». На все добре.